I think we were shocked by what we saw yesterday, where we saw Russia target a children's hospital and kill children, kill parents, and actually vocalize that they wish, the Russian government has vocalized that they wish they had killed more. This is another act of, among many acts of genocide by Russia in Ukraine. And we must recognize this, and we must punish the people responsible, all the way to the top, including Vladimir Putin. We must also recognize, the world must recognize, that Russia is a terrorist state. Today we join our brothers and sisters around the world in this day of mourning. As a mother and a grandmother, I cannot find the words to express the emotions that yesterday's brutal attack evoked in me. But here are some words you can think about. Rage, revulsion, resilience, and revenge. Ми зібралися разом підтримати Україну. Конгрес українців Канади, як ви чули, по цілій Канаді організує маніфестації. По цілому світі світовий конгрес координує маніфестації. І нашим обов'язком є писати про Україну. Ви можете всі з дома навіть демонструвати, коли ви бачите на соцмережі, що хтось неправду говорить, візьміть одразу і дайте їм точну відповідь. Ukraine is a free nation, Russia, get out! Нема нічого іншого. Нема сумніву, що Україна є незалежна держава, що Україна має право на свою територію. А всі інші крутинини і брехня, що подає Москва, ми повинні дати опір. І кожен із вас, навіть діти, може цього робити. Як прийдете додому нині вечір, візьміть 5 хвилин, кожен день 5 хвилин і напишіть 2 речення. Як хтось має конкретну статтю про українську, подякуйте їм. Як хтось є проти України, критикуйте їх, скажіть правду. Ваші пожертви на цих маніфестаціях через 2,5 років вже принесло 176 тисяч доларів. І я вас прошу нині вечір зібрати 5 тисяч, щоб ми 10 дронів дали хлопцям на передові, щоб вони розбили ворогів на їхній території, не вдома, щоб летіли ракети. Биймо москалів на російську територію, закип буде поступаю. То я вас прошу, підтримайте, підтримайте жертвенно. Слава Україні! Я сьогодні на протесті під консульством Росії, терористичної держави, яка вчора підступно напала на Україну і здійснила просто злочин проти гуманності, здійснила напад на дітей, здійснила напад на наше українське майбутнє. І сьогодні зібралися всі під будівлею російського консульства, щоб протестувати, щоб заявити свою підтримку, щоб вимагати у політиків, щоб вони давали Україні зброю, давали Україні підтримку. Кожен з вас є тепер, якщо не були, є воїном Україна. Every single one of you is now a warrior for Ukraine. Whether it's the information war that comes from places like this, whether it's a war to support our frontline troops, так як ми фінансово допомагаємо, whether it's a war in social media, ми всі мусимо щоденно працювати. Ми всі тут в єдиному пориві підтримуємо думку, що росіяни не мають права голосу ні в Совєті безпеки, ні в чому. Вони мають покинути всі цивілізовані демократичні держави і вийти з України, залишити, облишити нашу країну і наших людей, і наших дітей. We do not have the luxury to rest until these supporters of war criminals are thrown out of Canada. Never to come back again. Всі це прийшли на цей протест, всі нашого віку, ми вже 60 років їздимо на ці протести, а наше покоління просто ліниві, вже забагатіли, пуза по коліна, їм треба гнати на катіч, гроші считати, а протестувати немає часу. Знаєте, все, що робиться,
просто, я не знаю, що нашого покоління далі казати. Добрий день, я Іван Франко, архітектор тут в Торонті. Я хочу сказати слава Україні і Путін – хуйло!